Рівень води у Десні в межах Чернігова за минулу добу піднявся на 6 сантиметрів і станом на 8 годину 14 квітня складав 526 сантиметрів над нулем поста. Такі дані надав відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради. Рівнем виходу води з Десни на заплави без шкоди житловим будівлям вважається 680 сантиметрів над нулем поста. Відмітка рівня води, при якій починається затоплення окремих ділянок міста – 700 сантиметрів. Рівнем, на якому вода досягає верху піщаної коси на міському пляжі Золотий берег і виходить на рівнинні ділянки, є 555 сантиметрів над нулем поста. Про випадки підтоплення житлового сектору чернігівці можуть повідомляти за безкоштовним телефоном міського кол-центру 0800 50 93 50 цілодобово.